зранку в зоні проведення ООС «Тиша». От напередодні бойовики двічі порушували перемир'я поблизу Новолуганського, відкрили вогонь із підствольного гранатомета, а неподалік Авдіївки – із ручного протитанкового гранатомета. Однак обстріли були неприцільними, тому наші бійці вогонь у відповідь не відкривали. Докладніше про ситуацію на передовій розповість наша Тетяна Наконечна. Вона з нами наживо. Таню, доброго ранку, чекаємо від тебе подробиці. Доброго ранку, Насте. Те, що не може завоювати, ворог намагається спалити. Вже майже тиждень наші рятувальники разом із військовими гасять масштабні пожежі на Луганщині, а виникли вони за однією із версій через бойовиків, які стріляли трасуючими кулями. Донеччина теж у вогні. Горить на передовій неподалік селища Шуми. Того самого, яке тричі погрожував обстріляти ватажок бойовиків Пушилін і куди ворог хотів прийти з інспекцією. Палає сіра зона між позиціями наших морпіхів та укріпленнями російських найманців. І складність полягає в тому, що там мінні поля і багато нерозірваних снарядів. Вони детонують і вибухають. Також кремлівські посіпаки намагалися підпалити опорник королівських піхотинців неподалік Новолуганського. Скинули із дрона якусь саморобну вибухівку, до неї ще причепили суміш запалювальну. Сильний вітер швидко розніс вогонь по сухій траві гектарів на 10. Але воїнам вдалося вчасно відсікти полум'я від своєї позиції. Що під руки попадало, тими гасили? Лопати землею закидали. Таке. Водою якою заливали? Вода, так, да, у нас тут бочка. Водою залили. Це ділянка відповідальності королівської піхоти. Бійці розповідають, що ворог закидає сюди воги, часто хаотично поливає зі стрілецької зброї, щоб спровокувати вогонь у відповідь. А ще вдається до дистанційного мінування. Пряма мова. Подла штука, ну, міна от эта, получается, накручивается на снаряд для РПГ. И ну, дистанционно, то есть метров с 500-600 может запускаться. Сказать, она похожа на такого большого паука, у которого ножки это растяжки. Если ты куда-то цепляешь, то происходит подрыв. Ну, ось таке воно насправді, так зване повне і всеосяжне перемир'я. Настю. Дякую, Таню. Тетяна Наконечна, наш кореспондент із передової.